Страшна ДТП трапилась на вулиці Олени Теліги в Києві. Від легковика Джелі практично нічого не лишилося. Машину буквально сплюснуло. Деякі запчастини розкидало в радіусі сотні метрів. Поліцейські кажуть, що цьому передував ще й нереальний кульбіт. Адже водій, за попередньою версією, не впорався із керуванням на слизькому спуску. Машину занесло, вона вдарилась у відбійник, після чого злетіла в повітря і кілька разів перевернулася. При цьому на відстані витягнутої руки від місця приземлення автівки стоїть зупинка громадського транспорту. Ще б трохи, і потерпілих могло б бути більше. Було два пасажири, тобто водій і пасажир. Пасажир вилетів під час перевертання з автомобіля, а водій вже виходить до кінця, залишився в автомобілі. На місці працювали швидкі рятувальники. Попри те, що пасажирка вилетіла з машини, вона зазнала набагато легших травм, ніж водій. Принаймні, поліцейські кажуть, що нічого її життю не загрожує. А от кермувальник, як це не прикро, постраждав дуже серйозно. Наразі він перебуває в реанімації.